Мешканці квартирного будинку по вулиці Лисенка з острахом чекають опадів. Щоразу квартири на останньому поверсі просто заливає. Ремонт треба проводити мало не щороку. От, пожалуйста, вам. І це кожен раз треба от це от ходити, забілювати. Я вже раз біліла, це все вже другий раз, це третій раз. Це євроремонт, який стоїть огромних грошей в наше час. Во время дождей завжди. Ремонт потрібно робити кожні 2-3 роки, іначе от таке от. Внаслідок останніх сильних опадів вода почала текти по всьому під'їзду, стан якого заслуговує на окрему увагу. Порепані двері та запліснявші від сирості стіни. Ремонт, навіть косметичний, тут не здійснювали більше 10 років. Ремонт зробили 16 років назад діти, підростки, мой син. І ще зібрались такі діти по 16 років, які пішли, купили все, по 15 гривень тоді було ще ціни дешеві, купили все, що потрібно для ремонту, скинувся під'їзд, і ми зробили ремонт. І по сьогоднішній день. Люди нарікають, справно сплачують за надання комунальних послуг. Але куди йдуть гроші, відповідні служби пояснювати їм відмовляються. Неодноразово, за їхніми словами, зверталися у свій час до ЖЕКу, тепер до ІТВ-сервіс Плюс, товариство, яке нині відає цими питаннями. Щороку чують лише обіцянки. Від міської влади так само. Кожен рік немає грошей. Немає грошей, немає. Вроді бо цього року написали, що прийняли у нас на баланс, тобто мають робити капітальний ремонт даху. Але так і друга відповідь прийшла, якій було написано, що грошей немає. До речі, сусідній під'їзд виглядає набагато краще. Там мешканці ремонт робили за свої кошти. Але, за словами пана Івана, сюди працівники ІТВ-сервіс Плюс з незрозумілих причин навідуються частіше і охочіше, ніж до них. От і тепер підійшли, однак, побачивши камеру, втекли. Чоловік каже, що щойно повернувся з вищезгаданої організації, де його заяву секретар відмовлялася навіть зареєструвати, пояснивши відсутністю керівника на робочому місці. Прийом заяв немає. На даний час, каже, начальника нема, я не можу нічого зробити. Секретаря довелося практично примушувати присвоїти заяві реєстраційний номер. Але до відповідного журналу, за його словами, документ не внесли, пообіцявши це зробити, як тільки повернеться керівник. То ще вдасться людям дочекатися ремонту – питання. А поки найближчими днями синоптики знову обіцяють дощі, і мешканці будинку номер 7 по вулиці Лисенка готуються до чергового стресу.